Луцьки з бюджетом. Депутати проголосували за головний фінансовий документ міста 2021 року. Порівняно з цьогорічним кошторисом, дохідна і видаткова частини змінились, бо ж до міста приєднались ряд прилеглих сіл. Доходи, які ми маємо отримати від цих ОТГ, це орієнтовно складають 100 мільйонів гривень. Ці кошти так приблизно і розподілені теж між цими ОТГ, для того, щоб був так баланс. З позитивів. Луцьк, як і інші міста України, отримав акциз на пальне, який цьогоріч хотіли забрати у держбюджет. Ці 58 мільйонів планують розподілити на ремонти доріг. Вистачить їх, до прикладу, на глобальну реконструкцію проспекту Волі від вулиці Шопана до Київського майдану. Втім, є й мінуси. У 2021-му значну частину міських доходів повертатимуть у державний бюджет на фінансування неспроможних громад. Йдеться аж про 107 мільйонів гривень. Це називається реверсна дотація. За останні кілька років в рази збільшилося, постійно збільшується. Жодного разу, як шукав інформацію, я не бачив звіту про використання цих коштів реверсної дотації. Ще один мінус – скасування пайової участі. Це внесок, який роблять забудовники, коли, наприклад, зводять багатоповерхівки чи інші великі об'єкти. Адже вони створюють додаткове навантаження і на транспорт, і на мережі. Верховна Рада прийняла лобістський закон і позбавила міста можливості отримувати ці кошти. Однак я хочу сказати, що ми будемо з забудовниками зустрічатися і закликати їх до соціальної відповідальності, до вирішення тих проблем, які в місті. Серед глобальних проєктів на наступний рік – реконструкція очисних споруд у Липлянах, які не бачили ремонту десятки років. Завершення співпраці Луцьктепла і ЄБРР. Якщо конкретно, то мають замінити котли у 12 котельнях. Крім того, за грантові гроші за програмою «Невко» утеплять 9 дитячих садочків та одну школу. Обговорення бюджету тривало порівняно недовго. Депутати визнали, документ збалансований. Бюджет є досить таки позитивний в своїй реалістичності, але разом з тим ми маємо бути готові до тих викликів, які можуть бути в цьому році. А головна фінансистка Лілія Єлова навіть отримала компліменти. Наш бюджет є збалансований, ви дійсно професіонал своєї справи і вам величезне-величезне дякую. Підтримали проект майже одноголосно. Я за свою депутатську діяльність, а це третя каденція, не пам'ятаю, що бюджет підтримувався всіма фракціями. Напевно, це вперше. Дякую. Тетяна Бугаєнко, В'ячеслав Білов, 12 канал.